Олександр Гарачук, до 14-го року капітан міліції, від 14-ї до свого останнього бою в Запорізькій області боєць-доброволець Збройних сил України, загинув 18 травня. Його родич Юрій каже, перед смертю той спілкувався зі своєю дружиною. До жінки він позвонив, каже, що Люба, бережи дітей і внуків, бо тут дуже гаряче. В Олександра Гарачука залишилися дружина, двоє доньок та двоє внуків. Його дядько Леонід розповідає, якою людиною був племінник. Хороша, дична, нікому погане слово не сказав. Дружна людина була, компаньор такий, співав дуже хорошо. Загиблий уродженець Волинської області, його дружина з Хмельниччини. На початку 2000-х родина перебралася в Волноваський район, селище Новотроїцьке, де Олександр служив у міліції, каже його родич Роман. З 14 року в Львов. Почались там оці дії, квартиру розбомбило. Купив тут хату, тішився, сказав, що збере всіх родичів, літом відсвяткує, а сам ще в тій хаті на тій не ночував. Каже, що поїду один раз, бо каже, хто ж поїде, комусь треба. З дверей виходив, каже, виживіт, а я поїду за всіх, відбуду. Все життя хотів справедливості. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.